Вітаю вас на казковій сторінці освітньої технології «Росток». Сьогодні вона розповість усім вам про позначення м'якості приголосних буквами «і», «я», «ю», «є», м'який знак. Тож сідайте уважно і послухайте казочку. На чарівній галявині гуляли букви алфавіту. Вони ходили гордо і величаво, час від часу вимовляючи свій власний звук. Тільки десь в краєчку ледве виднівся м'який знак і тихенько плакав. «Ти чому плачеш?» – звернулися до нього букви сусіди. «Як же мені не плакати? Ви всі вмієте говорити і створюєте звуки навколо, а я нікому не потрібен, ніхто навіть не помітить, якщо я зникну». «Що ти таке говориш?» – відповіли букви. «Як можна не помітити, якщо рись перетвориться на рис? Або з коня лишиться тільки кін? Це ж зовсім неможливо!» «Ти дуже важливий!» – відгукнулися букви «я», «ю», «є» і… «Ти, так само як і ми, вказуєш на м'якість попереднього звуку. Тому твою важливість ми будемо позначати схематично аж двома рисками, а не однією, як з іншими приголосними. Наприклад, лось позначимо л-о-с, твердий приголосний л, голосний о і м'який приголосний «с». Або у слові «біль» «б» позначимо м'яко двома приголосними «і» голосним кружечком «л» м'яким приголосним двома рисочками. Відтоді букви «і», «я», «ю», «є» і знак м'якшення – дуже потоваришували, адже вони виконували подібну роль у словах і на все життя почали схематично позначатися двома рисочками, яка вказувала на їх особливість і важливість. А тепер, використовуючи прослухану казочку, спробуй у своїх зошитах на сторінці 39 з'єднати слова із відповідними схемами. Бажаю тобі удачі! А тепер попрацюй уважно над іншими завданнями зі сторінок 40 і 41. Сфотографуй виконані завдання і надішли вчителю на перевірку. Я сподіваюся, що у кожного з вас на сторінці весело посміхатиметься сонечко, оцінюючи вашу чудову роботу сьогодні.